цьому випуску Гвоздик вибув з топ-рейтингу боксерів своєї категорії. Фабіо Вордлі вкотре наїхав на Олександра Усика. У Опетаї забирають титул чемпіона. Олександр Усик втрачає усі свої титули. Друзі, а перед початком поставте, будь ласка, ваш лайк під цим відео. Дякуємо за те, що з нами. Світова боксерська організація WBO опублікувала оновлений рейтинг напівважкої ваги. Колишній чемпіон у напівважкій вазі Олександр Гвоздик покинув топ-15 рейтингу. Чемпіонським титулом у цьому дивізіоні володіє росіянин Дмитро Бівол. Нагадаємо, що 2 лютого сербський боксер Радівоє Калайджич нокаутував Гвоздика у 7-му раунді в рамках шоу «Зуфа Боксінг». Інший українець Даніель Лапін займає 10-ту позицію у рейтингу. При цьому Лапін, на відміну від Гвоздика, ще не має поразок у своїй кар'єрі. Схоже, саме він і буде новою надією українського боксу. Опетая розгромив суперника і став першим в історії чемпіоном Зуфа Боксінг. 9 березня в американському Лас-Вегасі відбувся вечір боксу Зуфа Боксінг 04, організований за підтримки Дейни Уайта. Головною подією шоу став перший в історії бій за титул Зуфа у важкій вазі до 97 кілограмів. На рингу зустрілися чемпіон світу за версією IBF, австралієць Джей Опетая та американський претендент Брендан Глентон. Опетая свідомо віддав центр рингу супернику, зробивши ставку на роботу другим номером. Відганяв американця джебами та контрив кросами. Глентон намагався нав'язати силовий бокс, регулярно зближаючись з фаворитом. Проте той гасив усі спроби претендента, використовуючи клінчі. Джей регулярно турбував Глентона аперкотами назустріч. Опетая чудово рухався на ногах, легко зміщувався з лінії вогню і холоднокровно контратакував, розбиваючи представника Америки з дистанції. Поєдинок пройшов усю дистанцію і завершився одноголосною перемогою Джея, який став першим в історії чемпіоном Зуфа Боксінг. Шановні глядачі, а перед продовженням поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо за те, що з нами. У Опетаї планують забрати титул чемпіона IBF. Міжнародна боксерська федерація IBF відкликала санкціонування добровільного захисту титулу IBF у важкій вазі в крузервейті, яке мало відбутися між чемпіоном Джеєм Опетаєю та претендентом під номер 15 у рейтингу Бренданом Глентоном. IBF не проводила жодних обговорень щодо цього бою з представниками Зуфа Боксінг. IBF залишає за собою право санкціонувати титульні бої спільно з іншими організаціями лише в тому випадку, якщо вони дотримуються тих самих обов'язкових правил, що й IBF. Через відкликання санкціонування виявився несанкціонованим поєдинком. Якщо чемпіон бере участь у несанкціонованому поєдинку в межах своєї вагової категорії, титул оголошується вакантним, незалежно від того, виграє чи програє чемпіон цей бій. Йдеться в повідомленні. Даніель Дюбуа взяв собі в команду українця і буде битися за титул чемпіона. Український тренер Микола Хмелькевич приєднався до тренерського штабу колишнього чемпіона світу в надважкій вазі Даніеля Дюбуа. Хмелькевич відповідає за загальну боксерську підготовку британця. Головним тренером Дюбуа залишається Дон Чарльз. Микола має великий досвід у роботі з топ-боксерами, серед яких Ентоні Джошуа, Келл Брук, Річард Ріакпоре та Майкл Пейдж. Наступний поєдинок Дюбуа відбудеться 9 травня проти Фабіо Вордлі. На кону стоятиме титул чемпіона світу. Фабіо Вордлі вкотре наїхав на Олександра Усика. Чемпіон WBO в надважкій вазі Фабіо Вордлі поділився думками про бій між Олександром Усиком та нідерландським кікбоксером Ріко Верховеном. Чесно кажучи, думаю, моя реакція була такою ж, як і в більшості боксерського світу. Це було досить розчаровуюче. Я принаймні очікував, що його суперником буде якийсь активний боксер, хтось певного рівня, професійний боксер. Не те, щоб я багато знав про Верховена як кікбоксера, про його рівень чи щось подібне. Чи справедливо це? Чи взагалі Верховен є десь у рейтингу WBC? Я не знаю.
Або, можливо, був раніше? Думаю, що ні. Але маємо те, що маємо. Така вже ця гра. У боксі ніколи не знаєш, що станеться. Можливо, все. Бо дивіться, один місяць ми думали, що це буду я, наступного місяця, що це буде Вайлдер, ще через місяць, що це буде Енді Руїс. А тепер виявляється, що це кікбоксер Верховен. Досить дивна поведінка Усика, зазначив Вордлі. Усик відмовиться від всіх поясів і підписав історичну угоду. Чемпіон світу у надважкій вазі Олександр Усик підписав контракт із новим промоушеном Zuffa Boxing, який створили глава UFC Дейна Вайт та очільник управління розваг Туркі Аль-Шейх, повідомляє Джойсі Толкс Бокс. Зазначається, що боксер відмовиться від всіх наявних чемпіонських поясів, щоб битися у майбутньому за титул нової організації. Наразі в Олександра Усика запланований чемпіонський поєдинок проти кікбоксера Ріко Верховена, який має в травні пройти в Єгипті. Попередньо на кону цьому поєдинку стоятиме чемпіонський титул WBC. Це буде останній бій Усика за титул у цій організації. Президент UFC і Zuffa Boxing Дейна Вайт також зізнався, що збирається підписати контракт з чемпіоном світу в суперважкій вазі, українцем Олександром Усиком. Я збираюся підписати всіх, хто, на нашу думку, має потенціал стати чемпіоном світу чи потенційно є найкращим у світі. Усик – один з таких. Ми збираємося провести більше боїв цього року. Це виглядало як жарт, коли ми розпочинали цей бізнес. Ці промоутери дуже погано проявили себе. Ми можемо справді провести 44 шоу в поточному році, як і в UFC, повідомив Уайт. Шановні глядачі, якщо вам сподобалося це відео, то поставте, будь ласка, свій лайк та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.